Перша всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики для дітей пройшла у Києві. Як це лічити миттєво, тепер знає і Тетяна Мазарчук. Двоє друзів Григорій та Олександр рахують на рахівниці Абакус. Вони миттєво видають результат. Григорій ментальною арифметикою займається 2 місяці. На олімпіаді дійшов до фіналу. Мені дуже подобається ментальна арифметика. Це дуже цікаво та пізнавально. Щоб навчитися швидко рахувати, дитині не потрібні особливі здібності, каже викладачка з ментальної арифметики. Треба зрозуміти, як це працює. В кожної дитини своя швидкість може бути. Хтось швидше це бере, кому треба час. Головне зацікавити, щоб дитина побачила в цьому гру. Переможцем старшої групи серед професіоналів став 8-річний Остап Лапшин. Миттєво лічити вчиться 8 місяців. Щоп'ятниці він ходить на заняття. На початку навчання мені на рахівниці. Я почав на ній рахувати, і тоді, коли ти рахуєш, тоді вагатуєшся на рахівницю і потім можеш її уявляти. А коли ти її уявляєш, тоді тобі легко рахувати. Олімпіада проходила доволі успішно. В принципі, дійсно, ми, як і очікували, приїхали практично зі всіх міст, зі всіх регіонів України. Тетяна Мазарчук, Едем Сейталі, Заман, АТР. На цю